На Росії заарештували за державну зраду розробників гіперзвукових ракет «Кинджал». Троє науковців Новосибірського інституту теоретичної та прикладної механіки, які займалися створенням гіперзвукових літальних апаратів, можуть отримати пожиттєвий термін. Ну, так, виходить. Невже Путін не витримав ганьби після успішного збиття кинджалів українською ППО? Що таке ці гіперзвукові ракети та чи можуть вони, незважаючи ні на що, влучати в ціль? Давайте розберемося. Вночі 4 травня Росія вкотре завдала ракетного удару по території України. Кинджалами окупанти намагалися знищити американську систему протиповітряної оборони «Петріот». Проте не так сталося, як гадалося. Завдяки «Петріот» українцям вдалося вперше перехопити і знищити аналоговнітну ракету. Кинджальним провалом Росії номер 2 стала ніч проти 16 травня. 6 аеробалістичних ракет Х-47М2 «Кинджал», спрямованих на столицю, знову успішно знищили. Ціна провалу для РФІ склала близько 60 мільйонів доларів. Там зараз за перебріком горить. Ну, вже горить, напевно, не перший день, тому що такий от фактично ляпас Росії. Вони розповідали, що Петріот – це застаріле там американське озброєння, що нічого він там не може. Ну, російське оружие лучше в мірі і так далі, і так далі. От маємо підтвердження того, що дійсно воно ефективно працює навіть проти супер, як вони там називають, гіперзвукової ракети, так? Ось. Ну, не така вона вже і гіпер. А тим часом на болотах почала ширитися інформація про нібито знищення комплексу «Петріот» гордістю російського оборонпрому. Мощним ударом гіперзвуковим ракетним комплексом «Кінжал» в місті Київ поражен зенітно-ракетний комплекс «Петріот» производства США. А тепер трохи надскладної математики для Міноборони РФ. У травні 2023-го на рахунку наших повітряних сил уже 7 збитих аналоговнітних ракет «Кинджал». І щоб остаточно закипіли їхні мізки, якщо вони там є, «Петріот» живий і буде жити. Не переймайтеся за долю «Петріота», знищити систему, якимось там «Кинджалом», це неможливо. То що ж таке «Кинджал»? Уперше про застосування цієї гіперзвукової зброї Міноборони РФ повідомило 19 березня 2022 року. Ціллю тоді стали склади боєприпасів у Івано-Франківській області. Наступного дня такою ж ракетою вдарили по базі паливно-мастильних матеріалів у Миколаївській області. Після Росія ще неодноразово випускала по території України ракети такого типу. Комплекси «Кінжал» з'явилися на озброєнні армії РФ наприкінці 2017-го, на початку 2018-го років після випробувань. Аналогомнітні ракети представили як ноу-хау, яке ніхто у світі не зможе збити. Мовляв, вони розроблялися таким чином, щоб їх не могла помітити жодна система ППО. Росіяни також стверджують, що ця зброя здатна знищувати бойові кораблі НАТО, системи протиракетної оборони та наземні об'єкти. У далекому 1987-му Радянський Союз та США підписали договір про ліквідацію ракет середньої та малої дальності. Все це, аби нівелювати використання зброї з дальністю від 500 до 5000 кілометрів. Але майже одразу почалася розробка нових зразків озброєння – ефективних і таких, що не порушують міжнародних домовленостей. Так, у 1988 році у Радянському Союзі народився проєкт комплексу, який з роками модифікацій перетворився на «Іскандер». «Кинджал» – це такий собі «Іскандер», прикріплений до «Мігу». Ракета 9С-7760 або Х-47М2, відома нині як «Кинджал», за наповненням та габаритами схожа на «Іскандер». Головна зовнішня відмінність – наявність секції, що звужується, та додаткового оперення. Ця секція необхідна для покращення аеродинаміки під час польоту на підвісі винищувача, а після пуску вона взагалі відокремлюється. Довжина кинджалу – 7,7 метра, точна вага – засекречена. Проте подейкують, що це мінімум 4 тонни. Носій такої ракети – модифікований винищувач МіГ-31К і Ту-22М3. При цьому максимальна дальність ураження комплексу на підвісці у МіГ-31К – 2000 кілометрів, а в Ту-22М3 – понад 3000 кілометрів. До начала масированого вторження Російська Федерація змогла переоборудувати 4 МіГа і, по-моєму, 1 або 2 Ту-22М3 під пускову установку от цих ракет. В чому смисл цієї ракети? Що сверхзвуковой истребитель типа МиГ-31 разгоняется до сверхзвука, у него там, по-моему, 2,5 маха максимальная скорость, если я не ошибаюсь, и сбрасывает эту ракету.
Під час пуску ракету скидають із носія. Хвостова частина відділяється і запускається маршовий двигун. За якою ж схемою летить кинджал? Перша траєкторія – балістична. Ракета швидко набирає висоту та виходить за межі атмосфери. При цьому трамплін у вигляді мігу дозволяє ракеті розігнатися ще швидше. Наступний етап – найдовший. Понад 1000 кілометрів ракета, уже із вимкненим двигуном, летить параболічною траєкторією. На завершальному етапі кинджал входить до атмосфери, починає маневрувати аеродинамічними рулями. Швидко повільнюється до надзвукових діапазонів швидкостей, вмикає головку самонаведення і вертикально влітає в ціль. Збити кинджал можливо. Але робити це найкраще, на думку експертів, на початковій ділянці траєкторії, коли ракету тільки скидують з літака. Або ж ефективно використовувати систему протиповітряної оборони «Петріот».